Колядка українська, іспанська, польська, англійська, фінська і американська. В обласній філармонії відбувся вечір колядок. Вперше у мистецькому закладі в одній програмі прозвучали різдвяні пісні різних країн світу. Цікаво кожної нової інтерпретації навіть того самого твору. А тим більше, коли це нова колядка, це вона по-іншому ще сприймається, цікавіше. У новому аранжуванні деякі колядки зазвучали по-новому, але різдвяний настрій залишився. Передати оцей настрій, донести слово людям, перш за все. В цей час у нас у кожної людини якась певна є надія на щось. Тому мені хочеться цю надію передати через ці твори. Я вважаю українські, тому що вони найближчі до душі мені. І так само, я думаю, глядачам, які сьогодні були присутні на цьому концерті. Вони життєрадісні, веселі, вони передають те свято, яке всі чекають, народження Христа. Дуже приємно в передноворіччя потрапити на такий чудовий, просто розкішний концерт, коли звучать не тільки українські, а й світові колядки. І рада за тих людей, хто сьогодні в цій залі і може насолоджуватись цією музикою. Це є такий перший, я вважаю, вдалий крок до того, щоб ми мали можливість доторкнутися до традицій народів інших країн. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний з вечора колядок для інформаційного випуску.